24 лютого, 5 година ранку. Пролунав вибух і обірвало життя, розповідає переселенка з Харкова Христина. Надії, що протяг зачепив двері, не виправдались, а в голові лише це страшний сон. Зі сльозами на очах дівчина розповідає, розпочалась війна. Коли почалася війна, із різних регіонів люди почали масово втікати від обстрілів та загрози окупації. Двері аграрного ліцею відчинили всім, хто цього потребує. Ми приїхали сюди в гуртожиток 4 березня 2022 року, так як у нас дуже сильно бомбили, мій син дуже боявся знаходитися сам вдома, і ми зібрали речі, два чемодана, рюкзачок і приїхали сюди, гуртожиток. Нас поселили, дуже добрі люди, ми їм дуже благодарні, нас прийняли з теплотою, ми їм дуже вдячні. Тут нам дуже подобається, дуже у нас гарна кімната, дуже нас добре кормлять, три рази в день кормлять нас. Дуже гарно все. Сину тут дуже подобається, дуже багато друзів у нього тут з'явилося. Виїжджали з-під обстрілів газелькою, згодом на евакуаційному потязі приїхали на захід. Розваг на свіжому повітрі мають вдосталь – від ранішньої зарядки до екскурсій містом. Ходили, нас в Паланок ми ходили, дуже нам сподобалося. В театр, в драмтеатр ми ходили на вистави, нам дуже сподобалось. Два рази ходили в драмтеатр, дуже сподобалось нам. Ми спимо тут спокійно, а там ми, син у мене боявся і молився, щоб його не, і мене не вбило. У закладі дбають про здорове харчування, годують щоденно, три рази на добу. З любов'ю і турботою готують смачні страви для всіх, хто цього потребує. Динаміка прибування переселенців активна, наголошує пан Олександр. За останній тиждень прибуло 8 осіб. Раді надавати прихисток тим, хто тікає від війни. З початком війни в Україні до нас стали прибувати внутрішньо переміщені особи зі Сходу, з центру України. Від початку війни в ліцеї побувало 283 особи, яким ми надали прихисток. Забезпечили гарячим харчуванням, забезпечили проживанням зі всіма практично вигодами, які є в кожній кімнаті. Співпрацюємо з тимчасово переселеними особами, залучаємо їх до громадської роботи. Не забувають і про допомогу нашим ЗСУ. Весь свій вільний час присвячують плетінню маскувальних сіток. Ми перебуваємо тут з початку березня. Вимусили нас обставини в нашій країні. І так як зараз іде війна, то я вважаю, що кожна людина повинна робити те, що вона може. Задля перемоги, задля того, щоб допомогти нашим військовим, полегшити шлях до перемоги. Тому я, як жінка, яка має двох маленьких дітей, може допомогти тільки в тому, що, наприклад, плести сітки. Ми вирішили як крихітку якусь внести свій внесок все в допомогу, як ми можемо. Це плетінням сіток. Хоч якось. За Україну болить кожному. І навіть маленькі українці виражають свою любов до держави через творчість. Тримаймося разом і сподіваємося на нашу швидку перемогу. Та добрі дорослі, зупиніть війну.